Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. 14 людей постраждали через обстріл Одеси у ніч на 2 травня. Стан одного з поранених, 32-річного чоловіка, важкий, але стабільний. В нього зламані ребра, ушкодження внутрішніх органів та очей. Станом на теперішній час стан пацієнта стабільний. Він у свідомості, в тяжкому стані, перебуває у відділенні реанімації інтенсивної терапії нашої лікарні. Є ще осколкові ураження, повторені осколкові ураження роговиці, сітківки, зараз ще працюють офтальмологи. Ракети влучили у склад нової пошти, згоріли 9 сотень посилок вартістю 3 мільйони гривень. Також зачепило і навколишні будівлі, зокрема, побило вікна та продукцію на автозаправній станції. Частково знищено склади та приміщення сусідніх приватних підприємств. Крім того, дісталося і пожежній частині неподалік. Палахнула масштабна пожежа, зокрема складські приміщення пошти на площі 6 тисяч квадратних метрів. Складністю в гасінні таких пожеж є велике пожежне навантаження. Також лунав знову сигнал повітряної тривоги. Рятувальники знаходилися в безпечному місці, і за цей час вогонь розповсюджувався знову в тих місцях, де до цього пожежа була вже локалізована. Загалом в гасінні пожежі прийняло участь 68 рятувальників. Було задіяно 19 одиниць спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали психологи ДСНС. Внаслідок ракетного удару вибуховою хвилею була пошкоджена одна з пожежних частин міста Одеса. Було вибито скло, в деяких приміщеннях постраждала також стеля. З рятувальниками все в порядку. Кабінет військовозобов'язаного планують запустити вже 18 травня. Його зроблять у вигляді застосунку, який буде доступний через Play Market та App Store. Там можна оновити дані і побачити, яка інформація щодо вас є в реєстрі оберіг. Втім, мобільний застосунок – це лише один із способів оновлення даних. Замість цього можна особисто звернутися до ТЦК. Нагадаю, за новим законом про мобілізацію, всі військовозобов'язані повинні з 18 травня уточнити свої дані. На це ще є 2 місяці. Інакше, як мінімум, доведеться платити штрафи. Уточнювати дані повинні навіть ті, у кого є бронь або відстрочка. Український флот поповнився катерами «Рені» та «Ірпінь». На них урочисто підняли наші прапори. Плавзасоби виконуватимуть бойові завдання, у тому числі і захисту цивільного судноплавства. У церемонії підняття прапорів взяла участь делегація з Естонії, адже саме ця країна і передала ці 2 катери, які назвали на честь українських міст. Курортний сезон в Одесі під питанням, враховуючи безпекову ситуацію. Обласна влада дала розпорядження проінспектувати прибережні зони на предмет безпеки. На все є 2 тижні. І тоді ухвалюватимуть рішення, чи відкриють курортний сезон на Одещині офіційно. Є відповідне розпорядження Кочільника обласної військової адміністрації строком на 2 тижні проінспектувати 3 районними військовими адміністраціями Ізмаїльського, Білгород-Дністровського та Одеського районів прибережні смуги, зони відпочинку, пляжі з залученням відповідних фахівців, комунальних служб, ДСНС, вибухотехніків. І за результатами цієї роботи буде зведено звіт, поданий очільнику обласної військової адміністрації, і буде прийнято рішення про можливість та кількісний склад тих зон відпочинку, які будуть відкриті мешканцям Одещини та гостям Одеси в цьому році. Прикордонник за $1000 продавав картки для проїзду транзитною ділянкою дороги Одеса-Рені. Вже у транзитній зоні поруч із кордоном військовозобов'язані кидали свої авто та тікали за межі країни. Як повідомило в ДБР, наприкінці квітня 2024 року прикордонника затримали після одержання коштів від чергових втікачів, яких зупинили під час спроби перетину кордону. У спільника прикордонника, який шукав клієнтів, знайшли ще 10 транзитних карток для організації перетину чергової групи ухилянтів. Наразі підозру отримав лише прикордонник. Йому загрожує до 9 років тюрми.
Майже 500 храмів перевірили рятувальники за минулий тиждень. У кожному з них знайшли дрібні порушення, які в церквах обіцяли виправити до Великодня. Десь не вистачало вогнегасника, десь схеми евакуації. В ДСНС радять вірянам перед початком служби озирнутись в храмі і зрозуміти для себе, де знаходяться виходи з приміщення. Це допоможе і у випадку повітряної тривоги, і у випадку займання. В кожному огляді були виявлені порушення стосовно порушень правил пожежної безпеки, а саме там неперезаряжені в повній мірі первинні засоби пожежогасіння, там не повністю облаштовані системи протипожежного захисту. Всім керівникам конфесії було надано безпосередньо ті порушення, які виявлені, та зроблені максимальні зусилля для того, щоб їх усунути. Додам, цьогоріч служби у всіх храмах міста розпочнуться після закінчення комендантської години. Була нарада Володимирського міського голови, були різні конфесії, які відзначають Пасху саме 5 травня в цьому році. І домовилися, що всі, у всіх храмах богослужіння розпочинається о 6 годині ранку на саме свято Великодня. Потім після урочистого богослужіння буде освячення пасок, кошиків, приношень того, що люди принесуть до храму. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.